затримані за підозрою у вчиненні злочину, а саме розтрата грошових коштів Приватбанк, особливо в великому розмірі. 22 лютого у Києві по обіді детективи НАБУ оголошують підозру ось цьому чоловікові в капюшоні просто посеред злітно-посадкової смуги Борисполя. Він щойно вийшов із чартерного літака. Це Володимир Яценко. На момент націоналізації Приватбанку у 2016-му він був заступником голови правління. Спробі втечі вдалося запобігти. Мова йде в цьому конкретному епізоді про розкрадання грошових коштів в сумі понад 136 мільйонів гривень. Затриманий нині під вартою, суд має 2 доби, щоб обрати йому запобіжний захід. Орган досудового розслідування проситиме прокурорів погодити клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. А ще детективи стурбовані, хтось зливає дані справи, бо підозру генпрокурорка Ірина Венедіктова підписала о 9 годині ранку, а літак з Яценком злетів уже о 10:05. В нормальному мірі такого не должно происходить, просто тому що чоловік не должен знати, що йому буде об'явлено подозрення. Вот і все. Венедіктова сказала, що очень мало людей знало о підписанні подозрень. Ось такий шлях встиг прилетіти чартер Володимира Яценка. Вилітав він із Дніпра і прямував до Відня. До виліту з України лишалося буквально кілька хвилин. Десь над Кам'янцем-Подільським детективи НАБУ таки змусили диспетчерів Украероруху розвернути літак і направити до Борисполя. Такі детективи заради затримання фігуранта гучної справи зробили вперше в історії існування бюро. Рейс виконував літак авіакомпанії Windrose. Половина її акцій через кіпрські офшори належить Ігорю Коломойському, колишньому співвласнику Приватбанку. Авіаексперт каже, для виконання чартерного рейсу заявку подають заздалегідь. Щонайменше кілька годин потрібно для погодження вильоту. Якщо ми говоримо, звичайно, про термінову процедуру, то подача заявки на виконання такого польоту може бути там за добу до вильоту, а іноді навіть і менше часу. Такий дозвіл Держприкордонслужба борту, на якому летів Яценко, все ж дала. За даними ЗМІ, перекрили повітряний кордон лише після вказівки від директора Національного антикорупційного бюро. Робити це детективи мали право в рамках слідчих дій. Поза версією слідчих, саме Володимир Яценко – один із тих, хто за день до націоналізації банку виводив із рахунків гроші за фіктивними договорами. Бо 95% корпоративного кредитного портфеля банку було кредити саме пов'язаним особам. Тобто так гроші виводили з банку, і вони там за один день ви принесли депозит, а ввечері Коломойський міг вже коштувати якесь дороге шампанське за саме ваші гроші. У цій самій справі фігурують іще 2 людей. Колишній голова правління Приватбанку Олександр Дубілет і ще одна експосадовиця банку, підлегла Яценка Олена Бичихіна. Вона була одночасно ще й заступницею голови правління страхової компанії «Інгострах», пов'язаної із Приватом. Саме цій компанії банк переказав близько 137 мільйонів гривень, нібито як компенсацію за різницю курсу. Це єдиний кейс із всього портфеля депозитів Привата, в якому було таке умови. Поставлено на документі 2014 року, тобто до девальвації. І, відповідно, от цю от девальвацію 130 чим-то мільйонів, яку от банк перевів в один день в останній момент от цієї от компанії. Олександр Добілет нині за кордоном. Олена Бичихіна, за даними джерел з НАБУ, теж уже не в Україні. Історія з Яценком – це фактично перше затримання колишніх топ-менеджерів Приватбанку. Відкликати підозри вже не вдасться. Коломойський Балюбов – це як фінальний бос в цій грі, що ли. Вот. Тобто, поки їм об'являть підозрення, другим людям повинні об'явити підозрення, які це ручками все робили. Та все ж це лише один епізод на 137 мільйонів гривень. Це крапля в морі. У НАБУ називають понад 15 епізодів у справі махінації з Приватбанком. Загалом йдеться про 5,5 мільярдів доларів, які власники вивели з банку напередодні націоналізації. Це була маленька махінація якраз перед націоналізацією, ще трошки і на помідорчики, знаєте. Ось. Але хотілося б бачити загальну велику справу, загалом системно, про злочинне угрупування, яке системно доводило банк до банкрутства. Все наразі впирається в політичну волю. А от до верхівки піраміди махінації у Приваті, схоже, швидше дійдуть не українські слідчі, а американські. Саме у США активи Коломойського вже намагаються конфіскувати. І ФБР готове посадити олігарха до в'язниці, якщо він раптом вступить на американську землю. Марія Писаренко, Богдан Танасійчук, Олексій Іванченков, 5 канал.